Будинок культури збудований у 1958 році на місці старого, зруйнованого війною, костелу. Він побудований на два поверхи. На другому поверсі у нас бібліотека, централізована бухгалтерія та методичний кабінет. На першому поверсі у нас будинок культури, актова зала, дві виставочних зали та приміщення для гурткової роботи. У будинку культури 11 колективів, 4 народних колектива і 6 таких звичайних. Народні колективи керівники оплачуються, а керівники гуртків на безоплатній основі працюють. Ансамбль української пісні був створений на базі районного будинку культури у 1990 році. У 1993 році йому було присвоєно почесне звання «Народний аматорський». В колективі налічується 14 учасників. Репертуар великий, багатий, різноманітний. Починаючи з фольклору, це колядки, щедрівки, купальські пісні, жневарські, родинопобутові, пісні веселі українські, пісні сучасних композиторів. Дуже дружна, весела атмосфера. Як приходиш на репетицію, то заряд енергії вистачає набагато. Дуже всі веселі, дівчата талановиті дуже всі. Вони як намистинки, одна без одної. Ми якось дружний, хороший такий колектив. Чари створився в 2018 році і до сьогодні продовжує свою творчість. Талановиті дівчата, красуні, щирими голосами та неабиякою харизмою одразу підкорили серця рокетнівчан. Вони щоразу прикрашають будь-яке свято своїми виступами, з'являючись кожен раз в новому образі. Репертуар нашого гурту різнобарний. Ми виконуємо різні за характером пісні. Беремо участь у всі концерти, де нас запрошують. В цьому році ми зайняли перше місце в фестивалі «Різдвяні наспіви» в номінації «Хоровий спів». Ну так ми в районних конкурсах ми тільки беремо участь. Обмін досвідом, їздимо по селах, виступаємо. Концерти у нас в основному зараз дійсно проходять в онлайн-режимі. Таких концертів ми не проводимо. Так, до Миколая проводили заходи, але теж дуже в малій кількості глядачів. В будинку культури нараховується 14 штатних одиниць.
Це директор, заступник директора, 4 методиста, 4 керівника народних колективів, 2 технічних працівника, юрист-консульт, завгосп і прибиральник службових приміщень. Методичний кабінет надає методичну допомогу 25 клубним закладам. У нас нараховується зараз 131 клубне формування, тобто 11 любительських об'єднань і 120 гуртків аматорської творчості, 72 дорослих і 48 дитячих. Що ми організовуємо концерти, ми також вирішили створити музейну кімнату. Помаленьку збираємо експонати, які привозять нам завідуючі клубами, директори, художні керівники. І вже деякі експонати поповнили нашу музейну кімнату. Аби я бандуру та й заграв, що знав, через ту бандуру бандуристом став, а все через очі. Тікарі очі, душу б я віддав.